Новий рік, старі проблеми. Ми мріємо про країну підприємців. Під таким гаслом у центрі столиці з самого ранку мітингували учасники руху Save FOP. Понад 1000 людей зібралися на Майдані Незалежності, далі рушили ходою до Конституційного суду та представництву ЄС і США. Підприємці виступають проти фіскалізації, підвищення тарифів і карантинних обмежень. Найголовніша вимога активістів – скасувати запровадження касових апаратів. Проти касових апаратів та підвищення комунальних тарифів. Із такими вимогами понад 1000 підприємців з різних міст України зібралися на Майдані Незалежності. Я чистими отримую в місяць там около 10 тисяч гривень. А платити бухгалтера – це 6 тисяч гривень. Плюс зараз підняли налоги, касовий апарат, ну мені все, просто закритися. За безпекою тут стежать правоохоронці. Торік, 1 грудня, Верховна Рада відтермінувала законопроєкт про введення касових апаратів до 2022-го. Однак підприємці вимагають повного його скасування. Більше 40% економіки в тіні. Майже кожна друга реалізація тіньова. І під репресії попадають легальні підприємці, як от я підприємець третьої групи. Я і так плачу податки. І зараз я ще отримую додаткове адміністрування, касовий апарат, який зробить мене ще більш неконкурентним. Із Майдану Незалежності протестувальники рушають до Конституційного суду. У 2010 році ми виходили на Майдан, але ж до нас вийшов навіть Янукович. У 2015 році Майдан стояв, але ця влада, незважаючи на те, що вона начебто з народу, народу не то, що не чує, а взагалі ігнорує. Не просто нарушають наші конституційні права. Право на труд, право на роботу, на підприємницьку діяльність. Із надією привернути увагу країн Заходу, мітингарі прямують до представництва ЄС та США в Україні. Поки фопівці йдуть, місто стоїть у заторах. Зліт, а чого ж не зліт? Мені треба зробити роботу, а я не можу. Півтора часа я їду. З Бессарабки сюди півтора часа. Тому чим говорити, ребята, це ужас. Близько пів на четверту за 3000 мітингарів прийшли до посольства Сполучених Штатів. Вимагають зустрічі з представниками дипломатичної установи. Кажуть, якщо українська влада не слухає їх, то, можливо, дослухається до міжнародних партнерів. Хочеться, щоб як-то повлияли на них ізні, щоб вся міжнародна спільнота, щоб нас почула, що ми дійсно добиваємося, ми хочемо просто працювати. Фопівцям таки вдається потрапити в посольство і передати своє звернення. Реакцію, яку ми очікуємо, це відповідне звернення до Офісу Президента Верховної Ради в частині вирішення питання збереження мікропідприємства в Україні. Якщо ж міжнародні партнери України мовчатимуть, ФОПи обіцяють навідатися в гості знову. Поки ж продовжать безстрокову акцію на Майдані Незалежності. Маргарита Вардовська, Ірина Саєвич, 5 канал.